Безпекові угоди з Італією та Канадою. Ще дві країни доєдналися до коаліції гарантів нашої безпеки. І за словами президента Зеленського, ця угода відкриває нові можливості в оборонній співпраці. Які? Про що йдеться в гарантіях? Про це детально говорили на прес-конференції одразу кількох лідерів країн. Тож, якої допомоги чекати від партнерів? Дивіться далі. Їх високоповажності президент України Володимир Зеленський, голова Ради міністрів Італійської республіки пані Джорджа Мелоні, президент Європейської комісії пані Урсула фон дер Ляєн, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо та прем'єр-міністр Королівства Бельгія Олександр Декро. Заява президента України. Дуже дякую, дорогі друзі України, дорогі гості, дорогі журналісти, українці, українки. Сьогоднішній день у нас сповнений особливими форматами міжнародної взаємодії. Це особливий день для нашої країни. Сьогодні в Києві Джорджа Мелоні, пані голова Ради міністрів Італії, яка зараз головою групи семи, Урсула фон дер Ляєн, пані президентка Європейської комісії, Олександр Декро, Олександре, пан прем'єр-міністр Бельгії, яка головує зараз в Євросоюзі, і Джастін Трюдо, пане прем'єр-міністр Канади, яка є давньою принциповою союзницею України, всіх українців. Сьогодні з Італією і з Канадою ми уклали двосторонні безпекові угоди, тобто у день других роковин повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми вкотре доводимо, що попри всі складнощі та виклики Україна ставатиме тільки сильнішою і буде завжди разом зі своїми партнерами у вільному світі. Цей день ми почали в Гостомелі, там де Путін починав своє вторгнення і де він зазнав першої принципової поразки. Це наш спільний сигнал, який має відобразити увесь цей рік, а саме Путін і надалі повинен програвати і втрачати, щоб ми усі разом в Україні, в Європі, в вільному світі могли нарешті вибороти нормальне, мирне, справедливе життя. Я вдячний кожному і кожній, хто допомагає всім Україні, вдячний усім лідерам, громадським та політичним діячам, підприємцям, усім людям світу, які серцем і справою з Україною, з нашими воїнами, з усім українським народом, просто зі справедливістю. Дякую кожному з вас, шановні друзі, і пишаюся тим, що сьогодні так багато людей у світі підтримують нашу державу. Хочу зазначити кілька речей за підсумками нашої політичної роботи сьогодні. Джастіне, пане прем'єр-міністр, я дякую за угоду, яка відкриває нові можливості для нашої безпекової взаємодії, за фіксовану оборонну підтримку на рік і угода, як і всі, працюватиме до нашого вступу у НАТО. Зафіксовано принципово для нас позицію щодо підтримки Канадою членства України в Альянсі, зафіксовано конкретні можливості співпраці у сферах оборонного виробництва, розвідку, кібербезпеки, розмінування, захисту критичної інфраструктури, і це ще далеко не весь міст угоди. Дякую, Джастіне. Провели сьогодні перемовини з Джорджею, пані головою Ради міністрів Італії, щодо нашої двосторонньої взаємодії, щодо спільної роботи в групи семи. Маємо безпекову угоду з Італією, підкреслені ключові аспекти взаємодії, а також на європейському рівні, в оборонній сфері, євроатлантичному рівні. Цінуємо рішення Італії продовжити надання підтримки України, нашому народу, нашим людям і нашим воїнам до кінця 2024 року та протягом дії цієї угоди. Я вдячний, що питання безпеки будуть надалі пріоритетом в діяльності спільноти найбільших демократів групи семи. Ми маємо зробити все можливе і залежне від нас, щоб саме 24-й рік став багато в чому вирішальний для відновлення реальної та довготривалої безпеки і для України, і для всієї нашої Європи і світу. Російське вторгнення в Україну призвело дійсно до каскаду негативних наслідків для багатьох у світі, але ми можемо, а отже, мусимо повернути стабільність та захищеність нашому континенту. Сьогодні провели тристоронню зустріч із пані президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, паном прем'єр-міністром Бельгії Олександром Декро, головуючою Бельгією, головуючою в Євросоюзі. Такий формат підкреслює наш пріоритет у відносинах з Євросоюзом на цей рік. Маємо бути не менш активними у напрямку євроінтеграції України, ніж минулого року. Ми досягли політичного рішення
про відкриття переговорів щодо членства і вже готові отримати переговорну рамку і після цього розпочати власне переговори щодо вступу України в ЄС. Можемо це все зробити саме у час головування Бельгії разом з вами, пане прем'єр-міністре. І це буде не лише чітким свідченням, що об'єднана Європа не піддається жодному путінському шантажу, але й свідченням, що Європа визнає та поважає повну відданість українського народу європейським цінностям та солідарності. Маємо разом вирішувати кожний з наявних Європи протиріч і маємо разом захищати нашу Європу від усіх форм російської агресії проти Європи. Наша Європа є і буде серед глобальних лідерів. Дякую, Урсула, дякую, Олександр, і дякую усім у світі, хто допомагає. Слава українському народу, слава Україні! Заява голови Ради міністрів Італійської Республіки. Дякую, Володимире. Доброго дня. Я особливо пишаюся тим, що знаходжусь тут, у Києві, в місті, яке знаходиться в центрі боротьби за свободу. І для мене дуже важливо бути тут у цей знаменний день. Для мене велика честь розділити цей момент з тобою, Володимире. Але я також вважаю, що дуже символічна присутність представників найвищих інституцій Європейського Союзу, президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, прем'єр-міністра Олександра Де Кройо, який представляє головування в Раді Європейської ЄС, представляє Україну, що головою у групі семи. І ми саме тут проведемо перше засідання голів країн Великої Сімки під час головування Італійської Республіки. А також серед нас прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, який обійме посаду голови Великої Сімці у 2025 році. Це те, що ми присутні тут разом, є ще одним підтвердженням нашої непохитної підтримки України з боку Європи та трансатлантичної підтримки. Я говорю це як країна, що входить до ЄС та яка голова Великої Сімці. Але це підтримка, яка підживається лише символами, а й конкретними фактами, як ви можете побачити це сьогодні. Серед них найважливішими є підписання, що стосується Італії. Це підписання, про яке згадав президент Зеленський, про наші гарантії безпеки України. Це угода, яка визначає зобов'язання, які ми взяли на себе разом з іншими членами групи семи у липні минулого року в рамках саміту НАТО у Вільнюсі, які інші країни вже конкретизували. І ще інші конкретизують. Ми продовжуємо надавати підтримку Україні в тому, що, як ви знаєте, я завжди вважала справедливим правом її народу захищатися. Це обов'язково передбачає і військову підтримку, тому що плутати таке широко вживане слово «мир» з капітуляцією, як дехто це робить, це лицемірний підхід, який ми ніколи не розділятимемо. Але необхідно систематизувати різні напрямки дії. Потрібен всеохопний підхід, який зможе допомогти Україні дивитися в майбутнє. Я маю на увазі співпрацю в промисловій галузі, в економічній сфері, в критичній та енергетичній інфраструктурі. Я думаю про гуманітарну підтримку. З сьогоднішнім підписанням документу ми підтверджуємо, що Італія продовжуватиме забезпечувати необхідну підтримку свободи та незалежності країни, по відношенню до якої було здійснено агресію, допомагаючи їй разом будувати своє майбутнє. Ми також готові відігравати провідну роль у відбудові України. Ми будемо це робити під час нашого головування у Великій Сімці, а також коли будемо приймати Ukraine Recovery Conference у 2025 році, тому що говорити про відбудову означає робити ставку на перемогу України, на мирне майбутнє, на майбутнє свободи, на майбутнє європейське майбутнє для України. Підприємство Італії, другої за величиною індустріальної країни Європи з їхніми чудовими компетенціями та динамізмом зроблять все від них залежне. Ми робимо свій внесок у відбудову Одеси,
висловили намір відновити та захистити чудову культурну спадщину міста, яку ми допомогли внести до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО під загрозою. Ми також підтримали відкриття перемовин про вступ до Європейського Союзу та перегляд бюджету ЄС, який дозволив би нам і надалі гарантувати нашу підтримку, нашу тривалу підтримку протягом наступних 4 років. Отже, я долучилася особисто до цих питань, але хочу подякувати також всім моїм колегам за чудову роботу, яку ми здійснили разом. Сьогодні хочу сказати президенту Володимиру Зеленському та всьому українському народові, що вони не самі. Ми хочемо, щоб ви знали, що ми глибоко вдячні вам за те, що ви продовжуєте боротьбу за захист Європи та нашої безпеки, тому що безпека України, безпека Європи насправді збігаються. Сьогодні річниця великої безумовної гордості з одного боку, оскільки йдеться про 2 роки героїчного спротиву українського народу. Багато хто не міг би собі це уявити, але також це болісна річниця для тих, хто продовжує втрачати, проливати кров заради досягнення справедливого та міцного миру, яке ми всі підтримуємо. Україна бореться за всю Європу і в інтересах усієї Європи. Ми це усвідомлюємо. І саме тому ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде необхідно. Для мене честь бути тут разом з моїми колегами, і ми ще раз підкреслюємо це. Заява президента Європейської комісії. Дуже дякую, дорогий Володимире. Дякую вам за прийом тут у Києві. 10 років від початку агресії Росії проти вашої суверенітету. І 2 роки, відколи почалася повномасштабна навала. Це сумна річниця, але це також добрий час, щоб віддати належне Україні за неймовірну героїзм і спротив. Це хоробрість українського війська. І також за мільйон дій і повсякденної роботи всіх людей. Селяни, які викрадали озброєння російське, коли були кинуто виклик на Зміїному острові, коли було потоплено крейсера «Москва», і чимало інших прикладів, коли Україна показала, що вона гідна всілякого подяки. Ви відкинули росіян з Чорного моря, і це величезне досягнення. Ми віддаємо вам до це належне. Ви боретесь за безпеку всього нашого континенту. Ось чому ви маєте загальну європейську підтримку. Ми міцно підтримуємо Україну і в фінансовому плані, економічному плані, військовому плані, і головним чином морально, до того часу, поки ваша Україна не стане повністю вільною. Хочу наголосити на 4 моментах. Перш за все, ми маємо вже наш інструмент Ukraine Facility на 50 мільярдів. Це вже на додаток до 88 мільярдів, які надали з початку війни. Перше, на транш на 1,5 мільярда буде в березні, а потім впродовж 4 років ми будемо продовжувати надання це. Гроші підуть на підтримку ваших реформ і відновлення України. Ми будемо надавати додаткові джерела Україні через солідарність. Ми вже виділили 125 мільйонів євро подібної підтримки Україні. І зараз знаходимося на шляху до продовження цієї роботи для
підтримки нашої торгівлі, вільного ринку, і також працюємо над виявленням і використанням російських активів для України, дякуючи зусиллям Брюсселя, Бельгії, що головує, і ми дуже вдячні за цю роботу. Це підводить мене до наступного моменту. Ми проводимо санкції проти Росії. Два роки тому Європейський Союз був найбільшим партнером торгівлі Росії. А після цього більш ніж на 100 мільярдів, на 100 мільйонів доларів впали наші торгові обороти, наш експорт на 50% було скорочено. Ми відрізали технології від Росії, інвестиції. І цього року ми подвоїли свої санкції 13-тим пакетом санкцій проти Росії, на 160 проти 160 кампаній Росії. І інших суб'єктів, від пропагандистів Путіна до злочинців, що викрадають дітей, і кремлівських активістів. Ми продовжуємо цей тиск на Путіна і на його режим. І паралельно ми також працюємо над тим, щоб не було можливостей обходити наші санкції і уникати відповідальності за злочини. По мірі того, як Росія зміцнює свої удари по Україні, ми також подвоюємо і свою військову підтримку Україні. Ми вже надали 28 мільярдів на військову підтримку України і працюємо над тим, щоб створити спеціальний фонд допомоги Україні. Це ще додатково 5 мільярдів для закупівлі озброєння. І паралельно до цього оборонна промисловість наших країн також нарощує свої можливості на 40%, і ми вже півмільйона боєприпасів надали, і до кінця року ми досягнемо рівня 1 мільйон, і також надамо 60 тисяч солдатів будуть підготовлені з нашою допомогою. Дивлячись у майбутнє, Україна повинна мати здатність захищатися. І на майбутнє Україна також повинна мати можливість відбувати майбутні напади з боку Росії. Це дуже важливо для вашої безпеки і для безпеки Європи на загал. Отже, ми хочемо зміцнити оборонні потужності України, як так само, як частину наших власних. Ось чому ми розробляємо нову стратегію оборонної промисловості, яку презентуємо через 3 тижні. Це буде перший крок до інтегрування України до наших оборонних промислових програм в Європі. Водночас ми навчаємося від вас і від вашого досвіду на полі бою, і ми хочемо інтенсифікувати цю співпрацю. Ми хочемо відкрити інноваційний оборонний офіс у Києві для цього, і будемо відповідати своїм зобов'язанням, що взяли у плані оборонної підтримки. Звичайно, членство в ЄС було б найкращим кроком на цьому шляху. І це ще один важливий момент. Ми вже почали процес скринінгу, там дуже багато роботи і великий графік. Я вас заохочую виконати рекомендації комісії. З нашого боку, ми, комісія, будемо надамо в середині березня загальну рамку для переговорів. Отже, наш візит сьогодні показує непохитну підтримку з нашого боку для України сьогодні і на довгу перспективу. Ваша країна стала глобальним символом спротиву в цій благородній шляхетній боротьбі за свободу. Ми будемо залишатися поруч, пліч-о-пліч з вами. Слава Україні! Героям слава! Заява прем'єр-міністра Канади. Пане президенте,
пані та панове, для мене це велика честь стояти тут під вашим прапором. Це мій третій візит з того часу, як почалася крупномасштабна навала. Ніхто не очікував, що ми будемо тут. Ніхто не очікував, що так довго буде тривати війна, що Україна зможе так боротися з путінською навалою, але Україна довела ще раз і ще раз, що Путін серйозно прорахувався, і Україна вистояла. Ще не вмерла Україна. Пане Володимире, ви ведете боротьбу проти автократії за мир у всьому світі. Але в Україні імперські ілюзії Путіна напоролися на такий сміливий спротив, що він у своїй зухвалості не міг і уявити. Адже коли люди б'ються за свою країну, за своїх дітей, за свої права, їх вже ніщо не зупинить. Але є одна важлива складова, про яку не можна забувати. Ваша боротьба продовжує залежати від підтримки ваших друзів і союзників. Під час саміту НАТО у минулому липні керівники Великої Сімки оголосили про свої спільні довготривалі зобов'язання у підтримці безпеки України. України вільної, незалежної, демократичної і суверенної, яка здатна себе захистити і не допустити будь-якої агресії у майбутньому. З того часу 30 країн оголосили про перемовини з урядом України з приводу своїх зобов'язань у царині безпеки. Canada and Ukraine have completed negotiations. Сьогодні Україна та Канада завершили переговори і підписали історичну нову двосторонню угоду про співпрацю безпеки. І частку ми виділяємо, в межах цієї угоди ми виділяємо 3 мільярди доларів допомоги військової і фінансової для України на 2024 рік. Ця підтримка продовжує те, що ми робили з 2022 року і будемо надавати і далі. Це включає серйозну підтримку бронетанкової коаліції. Це наша сильна сторона і дасть можливість нам продемонструвати лідерство серед партнерів, а також підтримка коаліції ВПС, продовжуючи наші зобов'язання, які взяли в липні. Ми тут орієнтуємося на довгострокову перспективу, щоб Україна могла досягти цілковитої перемоги над Путіним в цій агресії. Але війна проживається не лише на полі бою, вона проживається кожного дня, в тому числі і звичайними людьми. І уряд України має бути тут і підтримувати людей, незалежно від обставин, щоб було що відбудовувати, щоб була Україна. Ось чому є необхідність для важливої фінансової підтримки, підтримки економіки і фінансової стабільності України. Це важлива частина того, що ми оголошуємо сьогодні. Це гроші, які будуть використовуватися для ремонту доріг після обстрілів, для платні лікарям, що дбають про здоров'я людей, а також сьогодні оголошується про виділення понад 3 мільярдів доларів, які стануть фінансовою і військовою підтримкою Україні у 2024-му. Цей внесок є часткою історичної угоди, що її було укладено з Україною і яка має на меті важливі довготривалі зобов'язання у царині безпеки. Канада продовжить підтримувати Україну, захищати свій суверенітет і територіальну цілісність, захищати своїх громадян і відбудувати економіку задля майбутнього. Буде підтримувати уряд України і народ України сильними. Путін вдає себе сильного, але по-справжньому сильні лідери не вбивають своїх опонентів. Сильні лідери не застосовують поліцію і військову для того, щоб заглушити голос народу. Українці вже здобули свою свободу. Вони звільнили себе від кайданів радянського гніту в 91-му році. Вони боролися з путінськими спробами контролювати їхню країну на Майдані під час революції. За останні 2 роки вони віддали все для того, щоб захистити і відстояти свої права, свою землю, свою демократію. Ось чому ми всі сьогодні тут. Поруч з пані Джордж
попереджає Мелоні, прем'єр-міністркою Італії, яка головує у Великій сімці сьогодні. З пані Урсула фон дер Ляєн, президенткою Єврокомісії. З паном Олександром де Кроу, прем'єр-міністром Бельгії, який головує в Євросоюзі. Те, що ми зібралися тут всі разом, свідчить про нашу рішучість захищати світовий правопорядок і нашу непохитну підтримку Україні. Будьте певні, демократичні країни усього світу стоять пліч-о-пліч з Україною. Україна має набагато більше друзів, ніж Кремль. Ми чітко усвідомлюємо, що таке правильно, що таке неправильно, і усвідомлюємо нагальність цієї боротьби. Те, що відбувається тут, жертовність людей, свої принципи, які лежать в основі нашої свободи, мають велике значення не лише зараз, але і для майбутнього людей, які борються за свободу в усьому світі. Ми всі маємо пам'ятати все саме через жертовність кожного українця, кожного солдата на полі бою, кожного журналіста, що говорить правду про військово-воєнні злочини Росії, і кожної цивільної людини, саме завдячуючи їм ми сьогодні тут, на незламній українській землі. Ви так багато пожертвували для свободи, для цінностей демократії, і ми будемо з вами, чого б це не вартувало, і доки це буде потрібно, оскільки ми поділяємо вашу рішучість до того, що ви мусите, маєте змогу і обов'язково переможете. До перемоги. Слава Україні! Заява прем'єр-міністра Королівства Бельгія. Statement by the Prime Minister of the Kingdom of Belgium. Шановний пане президенте, всі розуміють важливість того, щоб ми тут стоїмо сьогодні. Ми показуємо, що ви, українці, можете зробити. Але ви зробили так багато, ви так велику роботу зробили для цього світу, захищаючи свою справу. Справу звільнення України, справу протистояння тим, хто намагається залякати нас. І ми, очевидно, боретеся за демократію, за свободу. Це саме за це ви боретеся. І сьогодні Путін, в цей день, Путін 2 роки тому уявляв, що він буде стояти тут. І багато з нас говорили, що ми будемо продовжувати, але особливо, як ми будемо продовжувати підтримувати вас у цій неспровокованій війні. Перша черга щодо військової допомоги, Бельгія одна з перших країн, які в перший день надала вам певні озброєння, і ми будемо продовжувати це робити цього року. Бельгійський внесок з військового боку буде більше ніж на 1 мільярд. Ми є частиною коаліції F-16 з самого початку, і ми тренуємо ваших пілотів, щоб вони могли якомога швидше застосувати F-16 для захисту вашого неба. Наші військові готують і тренують дуже багато військових. 1700 військовослужбовців вже підготовлені бельгійськими збройними силами. Сьогодні в Києві ми впевнені в тому, що мусимо зробити більше, мусимо робити це швидше і робити більш ефективно. І всі європейські країни дивляться на всі, розглядають можливі варіанти надання вам необхідних боєприпасів якомога швидше. Це абсолютно необхідно. І найближчими днями або тижнями ми мусимо знайти спільне рішення. Відбудова України – це пріоритет. І Бельгія вирішила відкрити офіс Бельгійської агенції розвитку тут, в Києві. І наступними тижнями воно буде відкриватися. Ми відкриємо також офіс в Харкові. Це регіон, який ми будемо відбудовувати. Очевидно, що наша робота над відбудовою України довести
дострокове, і ми будемо робити все, щоб вона відбулася якомога швидше. Кожній країні доводиться платити за ту шкоду, яку вона завдала. Не українські платники податків, ні бельгійські, ні європейські, ні канадські платники податків мають заплатити за відбудову України. Це Росія, яка буде платити за відбудову України. І разом з Європейською комісією ми опрацьовуємо ці рішення. І я хочу подякувати комісії за чудову роботу, яку вона робить над надходженням від заморожених активів. Зараз маємо 15 мільярдів, які і наступними тижнями будуть зроблені додаткові кроки, щоб виконати це рішення. Як я сказав, Бельгія зараз очолює європейське президентство, і принаймні рішення, які приймалися в плані процесу вступу, ви говорили про це. Я хотів би поздоровити пане президенте за видатні досягнення вас, вашої команди і парламенту у здійсненні необхідних кроків на цьому шляху. Пакет в 50 мільярдів обговорюється, і також 13-й пакет санкцій, і на сьогоднішній день вже тисячі людей зазнають впливу цих санкцій. І я хочу на завершення сказати те, що ми кажемо дуже часто. Разом ми переможемо. Ми стоїмо разом і будемо стояти і надалі разом, і так багато інших стоять разом з вами. Слава Україні!